Друзі, всім привіт! З вами знову Арсен з Фігматики. І сьогодні я проведу вас за лаштунки нашого нещодавнього проекту для Українського фонду стартапів. Я покажу, що було зроблено по прототипах, по дизайн-концепціях і по, власне, фінальних сторінках сайту. Отже, поїхали! Першу, в саму чергу, я хочу вас познайомити, власне, з ОФС, розповісти трошки про їхню місію, стратегію і, взагалі, з чого це все почалося. Український фонд стартапів – це, насправді, дуже унікальна така історія. Вони є першим державним фондом, який підтримує українські стартапи, надає їм грантову підтримку, там суми вплоть до $85 тисяч, пропонує менторські програми, навчальні програми і взагалі роблять все, що в їх силах для того, щоб українські стартапи завойовували ринок, виходили на міжнародні, на міжгалактичні всякі сцени і, власне, формували там українське IT. Тому дивіться, зараз я вам покажу те, як виглядав їх сайт. До речі, досі виглядає, тому що ще десь буквально тиждень і там нарешті буде вже красота, яку ми для них зробили, але наразі сайт виглядає ось так. Дивіться, в цілому на цьому сайті мені не хватає відео цього, щоб пояснити ту всю кількість проблем, яку має цей сайт. Але найголовніша проблема – це навігація і це UX, тобто досвід користувача. На цьому сайті купа рівнів цієї навігації, тобто є ось тут якісь кнопки. По-перше, чомусь сайт автоматично сам скролиться, нібито якийсь слайд. Ми тут побули декілька секунд, і нас сайт викидує на наступний блок. Бачите, типу, знову ж таки, тут є якісь кнопки, да, щоб перейти в ту чи іншу сторінку. Також є внизу ось тут якийсь такий roadmap, по якому ми також можемо клацати і скролити наш сайт. Далі є ще така загальна кнопка з гамбургер-меню, де є ще більше пунктів меню. З точки зору, власне, бекенду, тут теж купа проблем, тобто і по архітектурі, по сайтмапу, по стилям, по компонентам. Цей сайт робився якимось таким дуже неструктурованим чином. І, власне, самі наші друзі з ОФС говорять про це, наголошують на цьому, що в сайті є купа проблем і потрібен повноцінний комплексний редизайн і, власне, розробка з нуля. Отже, друзі, давайте я вам зараз покажу вже нашу фігму і покажу, з чого взагалі почалась наша робота для ОФС. Першим ділом ми, як зазвичай, створили прототипи. Ми робили прототипи в такому собі лоу-фай стилі, да, тобто низької пропрацьованості. Вони у нас були більш орієнтиром для розуміння, скільки сторінок буде на сайті, які будуть блоки на цих сторінках, як буде відбуватись між цими сторінками навігація. Сайт-меп та інформаційну архітектуру ми узгодили з ОФС в форматі чату. Так, ми поспілкувались, зізвонювалися, де у нас були такі брейншторм-сесії, де ми розпитували, що в них наразі є, що їм потрібно і актуально, щоб залишались на сайті, що потрібно видаляти, викашувати. Після цього ми вже зупинились на сторінках і, власне, на прототипах відобразили то, як будуть ці сторінки виглядати приблизно і які будуть блоки на цих сторінках. Отже, так, тут головна, понятно, лишилась, там, що таке ОФС, тобто про компанію, що вони пропонують, 2 послуги. На той момент було, далі розумієте, що там змінилось. Сторінка з експертами, попапи ось такі ми узгодили, що будуть класні, да? Тобто з детальною інформацією про експерта, про партнерів, про фінансовані стартапи. Тобто кожну сторінку ми відобразили в такому собі прототипі. Тільки під десктоп швиденько узгодили. Після того, як ми узгодили всі прототипи, ми перейшли до концептів. По концептах у нас було 2 ітерації таких глобальних. Перша ітерація була, коли ми просто шукали взагалі key-visual, шукали ось цю таку візуальну домінанту, да, яка би створювала все враження, да, від сайту, від досвіду користувача, щоб емоційно конектили з юзерами. І, до речі, ОФС провів дуже класну роботу по брендингу. Вони звернулись були до якоїсь бренд-агенції, їм оновили логотип, їм оновили шрифти, кольори, з чим вони, власне, до нас і прийшли. Але на етапі дизайн-концепції ми трішечки на це щось не звернули увагу, пропонували, логотип ми залишили, але по кольорах і шрифтах пропонували свої рішення. Нам здавалося, що ми можемо на етапі концепції запропонувати щось більш влучне, більш креативне, але спойлер, типу, вони все ж таки попросили, щоб були брендові всі елементи. Ось, і ми, власне, справились з завданням, щоб ті брендові елементи поєднати з тим креативним концептом, який ми, власне, узгодили. Значить, були в першій ітерації варіанти з метафорою планет, тобто кожен стартап ми бачили як окрему планету, а ОФС – це такий собі приціл, чи то, не знаю, якогось телескопу, чи будь-чого іншого, так, і коли цей приціл попадає на планету, власне, вони обирають планету стартап і, власне, допомагають їм в розвитку, так, грантово, менторською підтримкою. Далі були такі варіанти, де ми пропонували просто такі сучасні 3D-абстрактні рішення по візуалу. Тобто наша така основна, такий big goal на цій концепції було те, щоб запропонувати таке візуальне рішення, яке буде актуальним
5 років після того, як ми зарелізуємо цей сайт. Тобто, щоб UFS не думав про те, що потрібно зробити редизайн найближчих там 5 років. І ми думали, це можна показати за рахунок 3D абстрактних, так, які, в принципі, просто можна замінити буде потім на щось інше. Да? Але загальна композиція, загальний такий вайб сайту залишається той, який є. Ми думали, що ці 3D-шки можуть бути абсолютно різними. Так, ми зараз саме на етапі концептів використовували стокові якісь, десь звідкись трошки вкрали, десь щось переробили. Тобто на етапі концептів ми хотіли нащупати, да, власне, що саме може підійти під їх сайт, під їх позиціонування, під їх філософію і, власне, з тим працювати надалі. І ось в цьому останньому концепті ми використали все ж таки брендові шрифти і брендові кольори. І, як не дивно, їм цей варіант сподобався найбільше за рахунок цього в тому числі. І ми зупинились на тому, що їм дуже сподобались кольори шрифти, але вони дуже закохались в концепцію з метафорою «Планета стартап» і сказали, щоб ми цю ідею розвинули в наших наступних концепціях. Ми домовились про ще одну ітерацію концептів, і ось що в нас вийшло. В наступній ітерації ми використовували кругом майже ці планети. Ось цей варіант, який майже, я вам зараз далі покажу, в принципі, пішов в продакшн. Одразу, знову ж таки, ще один спойлер. Але серед цих варіантів ми ще пропонували додатковий варіант. Думали зробити щось більш таке предметне, більш зрозуміле для усіх юзерів, тому що можливо, хтось метафори не дуже розуміє. Так, ми думали тут показати якесь відео, чи то якесь таке околостокове відео, де якісь там люди працюють, спілкуються, чи з якогось івента запис, наприклад, показувати якісь такі трендові, так, теж технологічні паттерни використовувати, відкрите меню, що ще більше показує весь обсяг, весь масштаб сайту одразу, да, щоб сайт транслював, власне, весь той обсяг, який насправді UFS пропонує. І також були ще варіанти додаткові, також з планетами, тут мінімальні зміни в блоці з пропозиціями, також були варіанти з ось такими планетами, також 3D, але трошки по-іншому вони виглядають, з таким іншим шрифтом, до речі, тут Unbound гугловський. І був ще варіант з темною темою, де ми думали, що оця планета стартап могла би попадати в якийсь такий портал, який є UFS-ом, де ця планета проходила цей UFS-портал, да, і трансформується в щось ще більш яскраве, ще більш цікаве і комплексне. І як ви можете зрозуміти, як ви зрозуміли, що да, оцей концепт підійшов їм найбільше, але була від них тільки одна пропозиція. Це меню робити відкритим, а не закритим, і використовувати брендовий шрифт, все ж таки, да, тому що ось тут ми використовували Gilroy, а не ті брендові шрифти, які надали бренд-агенція. По концептах зрозуміло, ми взяли ось цей концепт і пішли робити вже безпосередньо увесь сайт. Так, в нас вийшло ось такий файл, так, де в нас є головна, експерти, партнери, всі ті сторінки, які ми узгодили на прототипах. І як ви можете бачити, ось так у нас фінально виглядає наша головна сторінка. Власне, ми тут вже це все поєднали в систему IBM Plex. Шрифт для параграфів у нас використовується, здається, Commissioner. Так, Commissioner. Також ми додатково ще пропонували їм використовувати відео на першому екрані, так, де вони могли би транслювати ще більше, да, за рахунок відео свою місію, свою філософію, свою стратегію. Ми думали, що це могло би бути якесь відео там біля хвилини, де були б відрізки з івентів, зустрічей, з нагород і так далі, щоб в юзерів одразу була така емоційна прив'язка до цього всього. Далі ми тут запропонували їм дуже класну анімацію по скролу, тобто, щоб такі в нас аж два заголовки всі були по скролу, заповнялись темним. Окрім того, що сайт насправді є складним, так, тут багато сторінок, багато там блог, івенти, багато сторінок внутрішніх продуктових, але ми хотіли, щоб він все ж таки був трошечки начинений якимись креативними рішеннями по анімації, по скролу, по наведенню, по кліку, так, щоб щось у нас десь грало з юзером, да, в цю таку гру. І от анімація по скролу цих заголовків одна з таких речей, яку ми власне запровадили. Далі, як ви бачите, в нас з'явилося все ж таки дві додаткових ще послуги, а не тільки дві, які ми думали в нас будуть основними. І ми цей блок трішечки перепрацювали. Тепер ми це зробили такими карточками вниз. По наведенню ця карточка гарно заливається синім кольором, з'являється опис і кнопка перейти всередину на цю product page. Ми використовували такі класні соковиті фотографії, так, для того, щоб у нас була одразу візуальна асоціація з цією послугою, так, і по кліку там на цій product page це би більше розкривалось за рахунок текстів, картинок, відео. Блоки про наші партнери ми вирішили тут зробити теж дуже цікаву анімацію. По скролу ці всі логотипи, вони в нас зникають, з'являються тільки великі цифри з описами. Так, тут, на жаль, трошки з копірайтом в нас пішло не так, як ми планували. Ми думали, тут буде набагато менше тексту, але, власне, їм тут потрібно більше розкрити, власне, за рахунок копірайта всі сенси. І трошечки естетично цей блок виглядає не так, як ми планували, але без обмежень на реальних сайтах ніяк. Тому
it's okay. Далі от ми дуже класно ще продумали такі блоки з слайдерами. У них на минулому сайті не було слайдерів, у них на минулому сайті багато чого не було і багато було чого не мало би бути. Ось, але в цілому цей блок вони пропонували, щоб ми робили просто текстом, так? Тому що тут, власне, інформація про OSF, що вони драйвять, підтримують, формують і сприяють. Я думаю, це показати, можливо, карточками, да, вниз, чи просто там текстами якимись, фотографіями. Але ми подумали, що було би класно ще десь використати нашу цю космопланетну історію і показати це в слайдері. Да? Це компактніше, це, знову ж таки, інтерактив, і воно, власне, так підкреслює ще оцю всю концепцію, яку ми заклали. І ми продумали класну анімацію, що по кліку в нас наші планети плавно паралаксять, плавно рухаються, да, в цьому космосі. І насправді воно дуже ефектно виглядає. Я задоволений тим, що в нас вийшло. Ну і далі нижче у нас блок з новинами, так, з кнопкою переходу в усі новини, і блок з подіями. Також такі карточки в мережі. По наведенню також дуже там класна інтерактивна анімація. І футер такий масштабний. Я взагалі в цей футер насправді закоханий усім серцем, тому що він насправді у нас вийшов дуже класним. Я люблю великі футери, де багато інформації, де класна навігація розкрита, контакти. Ось, і власне тут все в нас є. І навігація, і контакти, і логотипи партнерів. І ще така пасхалочка в кінці, коли людина вже доскролила до кінця. У нас ще є блок, такий фінальний, чи готові вивести стартап на новий рівень. Долучайтесь в УФС. Ми наводимо сюди мишкою, наш курсор трансформується в кнопку, і це би все в динаміці так класно відігравалось. Додаткове поле для того, щоб людина, власне, створила аккаунт і зареєструвалась на сайті. Насправді дуже багато сторінок, в кожній сторінці є пропрацьовані класні креативні рішення. Оця сторінка мені взагалі дуже подобається, тобто ми обіграли тут, у нас якби за основу є форма наших планет кругла. Тут ми цими планетами зробили вже стартапи і показали ще стартапи, яким УФС вже допомогли, грантово чи менторською програмою. По кліку тут ми розкриваємо більш детальну інформацію про цей стартап. Експерти дуже класно, ми запропонували їм те, що можна фотографії всі в одному стилі використовувати, тому що ще така найбільша проблема минулого сайту була, що всі фотографії в різному стилі, в різній позі люди стоять, різна якість, різне світло. Це, звісно, псує враження. Ось і ми за рахунок цих таких референсів показали їм, як це може виглядати, і вони зробили фотосесію, і тепер в них все буде дуже гарно, дуже естетично. Показали, звісно, всі інтерфейси, відкриті, закриті, дропдауни, там, селектори. Та ще найбільшим викликом було на цьому сайті – це переробити весь копірайт, тому що сторінки дуже сильно насичені копірайтом. Регламенти, умови подачі, документація, критерії – це все велика кількість тексту, і наша задача була все це так грамотно компонувати, структурувати, щоб воно все зчитувалось і не псувало, власне, ту концепцію, яку ми заклали в цей сайт, і при цьому не псувало зчитання цього копірайту, так, який, власне, вони надають. Це ми зробили за рахунок ось цих слайдерів, так, щоб не просто писати текст вниз, а ми це розміщаємо в слайдери, де окремий крок і окрема кількість тексту. Тобто кожен раз на екрані в нас там один параграф тексту з заголовком, і все дуже чітко і зручно щитується. Розбивки на такі заголовки, підзаголовки, поінти, так, тобто за рахунок ось цих всіх елементів весь контент, весь копірайт щитується дуже комфортно. Особливо це видно ось на сторінках, що ми пропонуємо. Так, тут є блок, що пропонує фонд, і в нас є там 3 кроки: закриває, надає і підвищує. У них це все було таким одною такою великою кількістю копірайта. Тобто і ми могли би це зробити так само, просто там текст якось розподілити вниз, виглядало би це як стаття, але ж ні. Хочеться, щоб юзеру було цікаво це читати, щоб це було інтерактивно і, власне, хотілося, щоб виникало бажання це все прочитати і вивчити. Ми це також тут вирішили розбити в слайдер, де ми, знову ж таки, розбили це на 3 кроки, ще більш по сенсах, так, розділивши, і розбили це на заголовок, підзаголовок, так, і на окремі слайди, які ми супроводили візуально картинками. І тепер, скролячи цей слайдер, ми дуже зручно і дуже швидко щитуємо всі сенси. Ось, тому я задоволений, насправді, роботою, яку ми зробили тут. І ще таке цікаве дуже рішення, яке я вам зараз покажу, це те, що ми запропонували на сторінці вакансій просто змінити тему на сайті. Як ви бачите, кругом у нас світла тема, а ось тут у нас така інверсія проходить, темний фон і світлі елементи поверх. Це також для чого це було зроблено? По-перше, тому що це прикольно. По-друге, тому що це насправді ефект
ефектно і трошечки так пантеличує в гарному сенсі юзерів. Також це креативно. Наша задача ще була як агенції цей сайт зробити конкурсного рівня. Ми дуже хотіли і плануємо подати з цим сайтом на конкурси, awards і інші. І ось таке рішення якраз таке, ну, насправді ефектне і якби додає оці бали, на коли цей сайт будуть розглядати там куратори. Але крім того всього, тут ще сенс в тому, що ми виділяємо конкретну сторінку вакансій, тобто те все інша часть сайту в нас стосується безпосередньо юзера і закриття його потреб. А ця сторінка вже більш про UFS, про їх команду, і нам хотілося якось візуально відобразити і зробити таку собі теж метаморфозу, так, з однієї теми в іншу. Нашим друзям з UFS ця ідея також дуже сподобалась, і власне це все перетворилось в ось такі сторінки. І в реальному сайті це насправді дуже круто і ефектно виглядає, коли ви просто світло там скролите 5 хвилин світлі сторінки, потім переходите на вакансії, і у вас все міняється абсолютно, все анімовано гарно з'являється, ефектне враження. Що в цілому ще показати? Тут насправді, як ви бачите, ведеться робота абсолютно серйозно. Тут розробники багато коментарів нам залишають, ми спілкуємось з ними. Також ми показували анімацію, як ми бачимо, слайдерів, як вони мають, як планети наші мають рухатись. Ми, звісно, тут робили прототипи в фігмі, показували, як має відбуватися анімація. Так само анімація хіро-секції, так, головної, як має в нас по скролу там заповнятись фон на весь екран. Потім в нас по скролу, як має фіксуватись навбар. Це все ми показували в фігмі. Також, звісно, ми UI-кіт підготували під темну тему, під світлу тему. Тут футери наші. Спочатку ми планували, що буде тільки 2 послуги, потім UFS написали, що все ж таки в них ще буде 2 послуги, і цей блок трішки змінився. Але суть в тому, що в компонентах ми також показуємо завжди блоки, так, різні стани блоків. Карточки, звісно, елементи інтерфейсу, іконки, все тут у нас сформовано. Також обов'язково шрифти для десктопа, яка є система типографіки, для мобайла, яка є система типографіки, і по кольорах вся наша система. Ну і також, звісно, налаштовано в фігмі все. Так, лінки, текстові стилі, для лінків, для дескріпшенів, для H1, це все, звісно, тут зроблено. Так, друзі, ось такий проект у нас вийшов. Буду радий почути ваші коментарі. З свого боку, сподіваюся, що дуже скоро поділю з вами вже в Телеграмі чи в Інстаграмі посиланням на цей сайт на продакшені.